Перша година ночі в Україні. Інтермовець у прямому ефірі. Мене звати Анастасія Даугала. Маємо екстрені повідомлення, пов'язані з активністю ворога. В Україні повітряна тривога знову. Першими регіонами, в яких її було оголошено, традиційно стали Крим та Луганщина. Після цього червона зона поширювалася з півдня на північ і зі сходу на захід. Невдовзі по тому тривогу оголосили на Сумщині, Чернігівщині, Київщині. Ситуація швидко змінюється. Актуально на зараз ви бачите на карті, на екрані. Існує ворогідність, що цього разу ми маємо справу з комбінованою загрозою. Зараз, за інформацією з відкритих джерел, у небі над Каспійським регіоном Росії перебувають 10 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Теоретично, кожен борт може підняти в небо до 8 ракет типу Х-101. Але технічний стан цих машин цього давно не дозволяє. Тож, найбільш ймовірний залп може становити біля 20 ракет. І вже є інформація, що перші ракети вже випущені і рухаються в бік України. Летіти їм біля 2 годин. Ще одна загроза – це дрони-камікадзе. У північних областях, зокрема у Чернігівській, свідки чули мотори безпілотників. Рухаються вони в бік центральної України. Минулої ночі наші ППО вже відбили масовану атаку безпілотників. Загалом їх було 59, 58 з них знищили. Міська влада Житомира повідомила, що о 5-й годині ранку один шахет впав на місто. Очевидно, це і був той 59-й безпілотник, якому вдалося уникнути збиття. Надмірна інформаційна увага шкодить силам оборони України. Центр протидії дезінформації закликає українців зважати на всі ризики, перш ніж щось публікувати. Адже ворог ретельно аналізує будь-яку інформацію, що може допомогти у ході війни проти України. Зокрема, не поширюйте жодних відомостей про роботу підрозділів протиповітряної оборони. Не знімайте місця обстрілів. Не транслюйте переміщення військової техніки. Очікуйте на офіційні коментарі військового командування. Ретельно перевіряйте інформацію через офіційні джерела. Я ж нагадаю, що зараз більша частина України охоплена повітряними тривогами. Якщо пуски ракет підтвердяться, від моменту сигналу сирени ще буде щонайменше 40 хвилин, щоб пройти в укриття. Просимо вас перебувати в укриттях, доки загроза не мине. На цю хвилину це все, що ми хотіли вам повідомити. Не нехтуйте небезпеку, пам'ятайте про правила двох стін. Триматимемо вас в курсі подій.